Доброго дня, дорогі діти! З вами вчитель початкових класів Букаєва Олена Федорівна. Сьогодні ми поговоримо про степ. Український степ. Його широчині немає ні кінця, ні краю. Це безмежна рівнина, вкрита густою ковилою, на якій блищить ранкова роса. Вітерець підхоплює і жене хвилі гірського і терпкого аромату полину. Небо блакитне і чисте. Степова зона лежить у південній частині України і займає майже 40% її території. На півночі межує з лісостеповою зоною, на півдні простягається до узбережжя Чорного і Азовського морів і передгір'я Кримських гір. У зв'язку з рівнем забезпечення теплом і вологою, характером ґрунтовно-рослинного покриву, степова зона поділяється на 3 природні підзони – північно-степову, середньостепову та південно-степову, сухостепову. Північно-степова підзона займає більшу частину зони. Там сформувалися чорноземи звичайні. У різнотравному степу рослини цвітуть у різний час, тому він виглядає по-різному кожної пори року. З середини літа степ вигорає, але восени завдяки дощам зеленіє від мохів ще раз, а взимку перепочиває. У середньостеповій підзоні поширені менш родючі чорноземи південні. Там ростуть ковила, типчак, гвоздика, деревій, шавлія, однак рослинний покрив розріджений. Південно-степова підзона охоплює Причорномор'я, Приазов'я, Кримську рівнину, отримує найбільше сонячної радіації, проте має значний дефіцит вологи. У полівному степу росте сухостепова і пустельна рослинність – полин, типчак, житняк, нехвощ, чорниця, хрінниця жовта. Клімат зони помірно-континентальний з найбільшими в Україні різницями температур між зимою і літом та й найменшою кількістю опадів. Середні температури з січня змінюються з півночі на південь зони від -5 до -1, липня від +20 до +23 градусів. У степу негуста річкова мережа. Своїми нижніми течіями стикають до моря великі ріки України – Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг, перетинає зону Сіверський Донець. У степовій зоні багато озер, у понизінні Дунаю – Ялпуг, Кагул. Чисельні озера-лимани – Дністровський, Хаджибейський, Куяльницький, Телігульський, Молочний. Рівнинний рельєф. На півдні розкинулися низовини Причорноморська, Приазовська і Північно-Кримська. На півдні та сході лежать височини – відроги Подільської і Придністровської, Приазовська і Донецька. У степовій зоні знайдено значні поклади кам'яного вугілля – Донецький басейн, залізних, марганцевих, уранових і ртутних руд – солей. Є також природний газ – нікелеві руди. Також зона багата на різноманітні природні будівельні матеріали – вапняк, мергель, глини, лікувальні грязі. Рослини пристосувались до умов життя в степу. Деякі з них під час засух скручують листя. Це запобігає зайвому випаровуванню вологи. Степові рослини мають довге коріння, яким з глибини ґрунту дістають вологу. Через нестачу вологи в зоні степу ростуть переважно трав'янисті рослини. Упродовж року степ кілька разів змінює вигляд. Рано навесні в ґрунті ще достатньо вологи, тому розцвітають ранньоквітучі рослини – півники, тюльпани, горицвіт, півонія вузьколиста.
Ці рослини до настання посухи встигають утворити насіння і накопичити поживні речовини в підземних органах. Найпоширеніші ґрунти степу – це чорноземи звичайні та чорноземи південні, які разом становлять 90% площі природної зони. Поширені темно-каштанові та каштанові ґрунти в комплексі з солонцями. У подах формуються солончаки. Споконвіку степ був годувальником. Люди жили з рибальства, полювання та бджільництва. Річки пінилися від риби. У степу випасали худобу, пізніше розорали землю і почали вирощувати пшеницю і соняшник. Тваринний світ зони бідніший за видовим складом, ніж у лісостепу. У степу багато гризунів – ховрахів, хом'яків, бабаків, тушканчиків, мишей, кротів. Чисельні і різноманітні птахи – журавлі, орли, сови, стрепети, перепілки, змії, гадюка степова. У степу є скіфські баби. Вершини багатьох курганів у степу вінчають кам'яні скелі, які в народі називають кам'яними бабами. Насправді це символічні статуї закутих у броню чоловіків. Їх колись встановлювали на похованнях відважних скіфських воїнів. Унікальним явищем на Керченському півострові є грязьові вулкани, що вивергають глинисту грязь. Коли розчин грязі загусне, утворюються усічені вулканічні конуси заввишки 1-2 метри. На лівому березі Дніпра розташований великий піщаний масив – Олешківські піски з еоловими формами рельєфу. Для збереження природи в степовій зоні створено заповідники – Луганський заповідник, заповідник Дунайські плавні, заповідник Асканія Нова, Український степовий заповідник. Першим заповідником, створеним в Україні ще в 1898 році, був заповідник Асканія Нова – одне із 7 природних чудес України. Асканія Нова – справжнє диво не лише Приазов'я, а й всієї України. Це найстаріший степовий біосферний заповідник планети та найбільша європейська степова заповідна територія. Дунайський біосферний заповідник, в якому охороняються водно-болотні угіддя дельти Дунаю, це справжній пташиний рай. Там мешкає половина всіх видів птахів України. Азово-Сиваський національний парк створено з метою вивчення і охорони приморських природних комплексів Північного Приазов'я. Степ весною, наче килим, сонце кидає нитки, вишиває візерунки, то розводи, то квітки, зеленіє степ весною, кожним днем пишніш стає, то обсиплеться росою, то враз пахощі польє. Всього найкращого, дорогі друзі!